Слава нації, шановне панство! На жаль, сьогодні дуже сумний і тяжкий день в зв'язку із підривом нашої Каховської гідроелектростанції. Але, без сумніву, найпечальніше інше. Найпечальніше, що гинуть наші воїни. Тому вічна і світла пам'ять всім, хто загинув відтоді, як ми з вами бачилися. І я, звісно, хочу наголосити на тому, що відійшли у вічність і мої побратими-свободівці, захищаючи нашу батьківщину від дикого ворога. Загинули ще 1 червня цього року, захищаючи Бахмут. А саме Станіслав Верещагін. Янко, батальйон «Свободи», 4-та бригада Національної гвардії України, рубіж, кинувся його захищати побратим Микола Бомко зі словами «Там хлопці гинуть» і також віддав своє життя за Україну. Його двоє синів служать зараз і далі у батальйоні «Свобода» Нацгвардії «Рубіж». І остання, дуже тяжка новина, пов'язана із катастрофою, яку створили московити на нашій Каховській гідроелектростанції. Загинув, рятуючи херсонців, також свободівець Володимир Кавуліч, який воював добровольцем у Січі, у Карпатській Січі, а потім пішов у батальйон, який очолював мій побратим, депутат Верховної Ради України, а тепер депутат Львівської обласної ради Едуард Леонов, очолював батальйон Феміда Чорнобаєвка. Так от, Володимир Кавуліч врятував понад 130 свободівців, але його човен занесло під баржу і загинув він разом зі своїм другом на псевдо Юх. Залишилася його чарівна дружина, донька Едуарда Леонова і маленький хлопчик, який вже ніколи не побачить свого батька. Вічна пам'ять Володимирові, вічна пам'ять всім українцям, які загинули і зазнали страшної біди, співчуття всім тим, які переживають зараз цю катастрофу на Херсонщині. Тому наша з вами сьогоднішня розмова зовсім не типова і не така, як вам розповідають про цю катастрофу у засобах масової інформації, називаючи статистику пошкоджених будівель, евакуйованих людей і констатують, що це зробив наш дикий ворог, який окупував Каховську гідроелектростанцію відразу ж у перший день широкомасштабного нападу на Україну. Думаю, що у кожного з вас виникали і виникає запитання і далі, як це так сталося, що Херсонщину було взято безборонно, тобто боронили її місцеві святі герої-люди, кидаючись під колеса бронетехніки московської, зупиняючи її власними руками. Натомість не було жодної іншої сили воєнної, аби захистити цей святий південь від дикого ворога. Тобто ми і досі, триває війна уже другий рік, не знаємо прізвищ тих, хто насправді здав Херсонщину. А можливо, не знаємо прізвищ тих, власне, через те, що їхні прізвища надто відомі. І вони надто яскраві фігури у нашій з вами політиці. Отже, ці наслідки, які ми сьогодні маємо внаслідок підриву дамби на Каховській гідроелектростанції, мають під собою, шановне товариство, дуже глибоке історичне підґрунтя. А все, що ми з вами робимо у наших з вами зустрічах, це пошук відповіді на запитання, не за що нам це все, що ми зараз переживаємо, а для чого. Який історичний урок ми маємо врешті засвоїти, щоб не гинули найкращі через найгірших. Так от, Каховська гідроелектростанція, а згодом Каховське і водосховище, була збудована на сакральному місці нашому, сакральному історичному місці. Якщо сягати козацьких часів, то це, власне, там, де колись був Великий Луг. Великий Луг – це плавні нашого Дніпра. Великий Луг – це насправді шість
січей із вісьмох на тих теренах. Думаю, що ми просто зобов'язані поновити нашу історичну пам'ять, бо, власне, тоді, коли затоплена наша історична пам'ять, то рано чи пізно будуть затоплені території. То що ж це за січі? Нагадаю, Томаківська Січ, Микитинська Січ, Чортомлицька Січ, Нова Січ, Базавлуцька і Кам'янська Січ. Якщо сягати ще глибше, то це ті землі, де колись панувала предтеча України, наша велика трипільська культура. Наскільки ми готові сьогодні це осягати? Тоді, коли було ухвалено рішення не в Києві, а в Москві затопити ці наші історичні землі з огляду начебто на економічні передумови, було затоплено, крім цієї історичної пам'яті і крім дуже родючих земель, які були центром вирощування наших баштанних культур, до речі, тими баштанними культурами, які вирощували саме на тих дуже багатих затоплених землях, можна було наситити цілу дику Московську імперію. Так от, рішення ухвалювали в Москві, не в Києві. Рішення мотивували начебто тим, що після війни ці терени були під загрозою голоду. І ось, треба було затопити ці землі, власне, для того, щоб спорудити зрошувальні канали. І, маючи вже ці зрошувальні канали, активно засіювати там, вирощувати там. Будете здивовані, але, власне, ту рослину, яка є сьогодні символом нашої звитяги і нашої перемоги. Вирощувати бавовну. Бавовну і рис. Бавовни, як бачите, ми не дуже багато виростили. Я маю на увазі зброї. Бо за часів Порошенка підірвали щонайменше 6 складів зі зброєю. А вже буквально сьогодні, як повідомила речниця бюро розслідувань, відкрито кримінальне провадження проти так званих основних менеджерів підприємств, що виробляли комплектувальні для московської армії на теренах Полтавщини і Сумщини, зокрема в Сумах і на Полтаві. І ці підприємства під покровом депутата 2 скликань Верховної Ради від партії регіонів активно постачали Московію комплектувальними до потрібної для них зброї. І робили це системно від 2014 року до 2022 року. Хтось ще дивується, як вдається Путіну обходити санкції з допомогою країн, наприклад, Туреччини, Казахстану, Вірменії і Об'єднаних Арабських Еміратів. Коли у самому серці України працюють підприємства, які постачають Москву зброєю, яка вбиває мешканців тих теренів, де ці підприємства працюють. Вибачте за такий довгий ліричний відступ, але якщо ми це все у своїх мудрих українських голівоньках не будемо пов'язувати, ми тоді надто наївно сприйматимемо все те, що відбувається в країні. Тому що значною мірою те, що ми сьогодні маємо, рукотворне. Тому що значною мірою воно зумовлено катастрофою всередині самої країни. Але я повертаюся все-таки до побудови цього Каховського водосховища на нашому з вами козацькому лугові, основі Запорозької Січі. Пам'ятаєте, як там співається «Ой, Січ, мати», а «Великий луг, батько», що в лузі заробити, то у Січі спустити. Так от, коли ми розгортаємо нашу прекрасну Вікіпедію, то читаємо «Каховське водосховище»,
А далі йде ось така інформація. Внаслідок руйнування греблі Каховської гідроелектростанції у результаті підриву 6.06.23 станцію виведено з ладу. Тепер уявіть собі, панство, будь-який громадянин Сполучених Штатів Америки заходить на нашу Вікіпедію, копіює собі ось це речення українською мовою і скидає його до перекладу англійською. Чи стане йому відомо з цього речення, яке пропонує Вікіпедія у статті «Каховське водосховище», чи стане йому зрозуміло, що там насправді відбулося? Внаслідок руйнування греблі. Внаслідок якого руйнування? Хто цю греблю зруйнував? І щоб дошукатися до цієї відповіді, для цього пересічного американця, англійця, француза, німця, треба ще глибше читати цю статтю у Вікіпедії. І далі він знову може, наприклад, прочитати таке. Після замінування гідроелектростанції російськими окупантами, далі вже йде інформація, російськими окупантами вона була підірвана. Що прочитає з того притомний українець? Притомний українець з цього безглуздого і тупого речення зрозуміє, що гідроелектростанція була замінована не мінами, вона була замінована окупантами, тому що так працює український синтаксис. Щоб ви зрозуміли весь трагізм і абсурдність цього речення і попереднього речення, з якого невідомо, чому раптом все вибухнуло, то я ще раз вам це зацитую, що після замінування гідроелектростанцій російськими окупантами, як треба казати, щоб було цілому світові зрозуміло, а також і українцям, щоб вони не шукали, а відразу це зрозуміли. Російські окупанти замінували гідроелектростанцію у перший день вторгнення в Україну. Вони її замінували і підірвали її 6.06 о 02 годині 50 хвилин. Зрозуміло тепер? Аж тепер, коли доктор філологічних наук, як дітям в першому класі пояснив, що означає безглузда синтаксична конструкція, яку невігласи написали у Вікіпедії під статтею «Каховське водосховище». От з таких помилок починаються наші трагедії. І в царині електроенергетики, і в царині мови, і в царині бізнесу, і в царині нашої оборонної промисловості, яка виявляється, сегмент якої виявляється, працював на збагачення оборонної сили Московії. Після створення цього так званого Каховського моря, що ми отримали? Ми розстріляли, ми убили, в Москві вирішили. Ми бистротечну річку Дніпро перетворили у техногенну структуру. Річка стала мертвою. Річка перетворилася у великі ставки. Ці великі ставки, які поцвіли водоростями і в яких не може жити риба. Такий наслідок створення Каховського водосховища і штучного Каховського моря, того штучного моря, яке залило нашу справжню пам'ять. Залило аж так, що мусило минути кілька століть від часу створення Січі і понад 100 років від часу, менше ніж 100 років, 50-ті роки створення цієї гідроелектростанції, коли ми знову отримали затоплених приблизно стільки населених пунктів, як тоді, коли створювали це страшне Каховське море. Каховське море, що вбило нашу основну ріку, основну артерію буття українців. Тобто залито український енергетичний центр тодішнім сталінським рішенням. Страшну ціну ми платимо сьогодні за це все, бо не засвоїли уроку. До речі, тоді на Херсонщині було збудовано найбільший бавовняний комбінат. Краще би будували заводи із
виготовлення зброї, яка б організовувала бавовну на теренах нашого ворога. Ось така сумна інформація про те, що ми сьогодні отримали. Висновок. Дніпро не річка, а каскад гігантських ставків, а слова Тараса Шевченка, як завжди, пророчі. Дніпро, брат мій, висихає і мене покидає, і могили мої, милі, москаль розриває. Що означає розривати могили? Забирати у нас історичну пам'ять. Якби ж ми вчились так, як треба, то мудрість була би своя. Натомість ми використовували мудрість чужу, сталінську. І ось затоплення повторилося в такий дуже страшний спосіб, коли нас не тільки топлять, але убивають. Я сподіваюся, що це унікальний урок для того, щоб ми розуміли, що коли затопити наші ідеї, то ніяка матерія не здатна витримати і вижити. Сподіваюся, що ми переживемо цю катастрофу надто дорогою і високою ціною, звісно. Треба буде десятиліття, аби ми відновили ці терени. І сподіваюся, що знання своєї історії стане для нас передумовою для остаточного перетворення з маси у велику, сильну націю, яка розуміє, що немає вторинних проблем, що питання гуманітарні і питання економічні не повинні поборювати один одного. Просто кожен фахово має розв'язувати свої питання. Економіст – свої, технік – свої, а гуманітарій – свої. Одначе і той економіст, і той технік обов'язково, якщо хоче жити, то має жити в спільній, національній, гуманітарній аурі нації, яку розстріляв Сталін, сотворивши нам штучне Каховське море. Витримаємо, вистоїмо і переможемо. Слава нації і смерть ворогам! Не забувайте про нашу базову програму, на мою думку, що називається «Ген українців». Наступного тижня ми будемо писати 3 нові студії, винятково тільки тому, що ви фінансово підтримуєте цей інтелектуально-культурний проєкт. Отже, до зустрічі наступного разу. Тримаємося.